Дорогі українці, наша рубрика про старовинні предмети продовжується. Зараз у нас ось такий предмет. Ну що, погнали? Пані, для чого ця річ? Навіть не уявляю. Ну це не може бути музикальним інструментом. Ні, це не музикальний. На вашу думку, що це таке? Я думаю, це стародавна та, як це називається, чотка. На твою думку, що це за предмет? Візьми, попробуй, подумай, що це. Ну, далі візуально схоже на лавку. Така полава. Це не лавка. Не знаю. Я просто думаю, з чим воно може бути зв'язано? Щось прясне? Ні. Не прясне. Подумай. Вона діє. В цьому інструменті працює ось тут. Ось тут. Це просто допоміжний якийсь музичний інструмент. Ні, не музичний. Це просто п'єстка, ні? Я думаю, для того, щоб зняти чобот. А, чобот, так? Так, так. Класно. Не треба нахиляти. Так, просто одну ногу фіксуєш, і другу. А, це для діти, для на старий. Знаєте? Ось я вам покажу. Звалися назад і звалися. Точно? Все. Дякую, буду знати тепер. Все, дякую вам. Дивись, просто приходиш додому, тебе стоїть, приходжу, ось така річ. Кладеш ногу, другу і знімаєш капусу. А ну дай попробуй. Що? Геро. Ця річ називається собачка. Вона призначена для того, щоб знімати капець.